Доброго дня, шановні гості, викладачі і студенти Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Бичуя Кравіцького. Рада вітати вас на відкритті виставки дипломних проєктів студентів Інституту реклами. Ми дякуємо нашим гостям, які сьогодні нас відвідали, тому що саме ця виставка заставила так сказати вам приїхати до вас, приїхати до нас, і ми дуже-дуже раді вас вітати в стінах нашого закладу. Хочу вас також, особливо студентів, які сьогодні є випускники, привітати із, скажімо, відкриттям такої прекрасної виставки, яка знаходиться у нас на першому поверсі, і також, ви знаєте, знаходиться у нас на другому поверсі ця виставка, яку ви відвідали вже неодноразово, і сьогодні все ж таки ми нарешті відкриваємо цю нашу довгоочікувану виставку. І слово для привітання, як завжди, надаємо нашому директору коледжу Станіславу Володимировичу. Дякую. Спасибі. Спасибі за привітання. Я правда, я теж дуже радий, що в нас такі уважні гості сьогодні в навчальному закладі. Це по-перше. По-друге, я радий і використовую саму нову можливість презентувати, посприяти презентації. Як то кажуть, продовження навчання, продовження вирішення перспектив студентів, випускників нашого коледжу, знайомство з різними навчальними закладами, де ви можете продовжити навчання, здобути вищий рівень фахової підготовки і, відповідно, впевненіше стати на ноги, щоб в цьому непростому житті відчути себе людиною і громадянином. Це, я кажу відверто, і максимально використовую саму маленьку нагоду для того, щоб сприяти цьому ділу. І коли поступила пропозиція організувати цю виставку, ми, не задумуючись, дали згоду і дуже раді, що ця виставка у нас сьогодні. Ви, мабуть, бачите, ви уважно вивчали, і звернув увагу все-таки на рівень професійний рівень її виготовлення. Але ж це робили такі шляхи, як ми. Тільки через 2-3-4 роки після того, як продовжив навчання в Інституті реклами. Ну, є особливість, понятно, що дизайн у нас трошки інша спеціальність. Поєднати ми все стараємося, ну, дуже не просто, бо все-таки основна спеціальність – це педагогічний напрямок. Ну, ми десь і ламаємо викладачів, кажемо їм, що основна фахова підготовка – це вчити, вчити. А вони все роблять, щоб мистецтво не нижче вчителя. І десь ми це кажемо, але радість того, що в них вистачає ось ентузіазму, вистачає, скажімо, фантазії, бо це ж треба в тих навчальних планах так розставити, щоб не надати належну увагу і приділити належну підготовку для основної спеціальності, і не забути цю спеціалізацію, якою кожен студент, стоящий тут, який закінчить і закінчить дорожить. І якщо йде навчати тут коледж, то повірте, не менше 50 на 50. Як педагога, так і здобути певні навики по спеціалізації. Я з великою приємністю хочу представити наших гостей. Це Василя Івановича Комірника, академіка, професора, доктора технічних наук, ректора Інституту реклами. Хочу сьогодні ж от вручити на пам'ять ось це саме останнє видання історії Богуславщини книжечку. І от ми недавно святкували 975 років нашого Богуслава. Вони пішли, що таке люди. І от ювілейна монета, яка випущена в досить такому невеликій кількості, і вам, у вашій колекції, я думаю, вона знайде належне місце. І такий же комплект хочу презентувати Євгену Антоновичу. Євгену Антоновичу. Коли ми були в кабінеті, я озвучив таку думку. Звичайно, Євген Антонович був головою комісії по кредитації нашої спеціальності. І я тоді кажу, він нас здорово
розказав, як треба жити. І мені дуже приємно, що він сьогодні приїхав. У нас є нагода, скажімо, продемонструвати, що її, тоді його підтримка сьогодні дала реальні плоди. І ну, от чому? Та не хай гордиться з того, що підтримав в нужний момент нас. Спасибі. Дати слово Василю Івановичу. Прошу, Василю Івановичу. Дякую. Шановні Станіславе Володимировичу, шановні колеги, шановні студенти. Хотів би подякувати за запрошення. Для нас велика честь знаходитись на славетній Богуславській землі. Ми знаємо, що ваш заклад – брендовий заклад. Ми відчуваємо тут хазяйське око, ми відчуваємо тут творчість і ми відчуваємо тут те мистецтво, про яке щойно говорив Станіслав Володимирович. Наш заклад також такого рівня має свій бренд, інститут реклами. Ми випускаємо декілька спеціальностей. У нас випускається маркетологи спеціальності, маркетинг в рекламі. У нас випускається менеджери, менеджмент в рекламі, випускається обліковий в рекламі. І випускається дизайн реклами. Я назвав дизайн реклами останнім не тому, що він займає можливу якусь позицію. Він є тією складовою, тим стежним творчим, навколо якого об'єднуються всі інші спеціальності. І з 1 вересня ми відкриваємо нову спеціальність – реклама і зв'язки з громадськістю. Ну, ви бачите роботи. Сьогодні наша зустріч присвячена відкриттю виставки. Це невеличка частина робіт, яку з приємністю я хочу подарувати вашому закладу від імені Інституту реклами і подальшому будемо співпрацювати. Можна буде робити ось такі тематичні виставки вже з робіт ваших студентів. Я знаю, що у вас, коли ми приїздили за Рівно, то нам допомагав вчина, який має свої персональні виставки. Талановита мова навчається в вашому закладі. І, звичайно, вони самі визначаться, куди ми йти. Не сприйміть наш візит як якийсь комерційний. Ні, ми приїхали, щоб розповісти, що є в Києві який інститут, інститут реклами. Тим більше мета нашого візиту пов'язана з відкриттям представництва в Богуславі. Нас поєднує, я не знаю, Станіслав Володимирович, як ми будемо ділити, але вона так подобається, але це Алла Богуславна, можна сказати, яка поєднує ці два, не тільки два заклади, фахівець високого гатунку. І я думаю, що студенти вашого закладу не будуть ревнувати, коли я скажу, що наші студенти її також будуть. Плани такі. Ми хотіли поєднати ось ці два брендові заклади, оці два творчі колективи, задля того, щоб ваші, наші студенти досягли своєї мети, знайшли себе в житті. Ви знаєте, творчий пошук – це муки, це дуже складний процес. І допомога, будь-яка допомога на будь-якому етапі слушна. Кажуть нашій українській народній творчості, що бездарності не треба допомагати, він сам знайде себе, а таланту треба допомогти. І наша місія сьогодні саме допомогти. Нехай вони переглянуть цю виставку, нехай, можливо, через якісь асоціативні уявлення вони відчують, це моє чи ні. Але повірте, я впевнений в тому, що якщо ви приємно захворієте творчістю, рекламою, нам не потрібно вас уже агітувати. Ви будете шукати нас, тому що ось цей творчий тандем дуже важко створити і важко його отримати. У вас він є. Ми хотіли б, щоб на такому рівні ми співпрацювали. Зараз я хочу надати слово першому проректору Інституту реклами, який фактично створив ось цю імперію Антона Антоновича Антоновича, який більш детально розповість про нашу співпрацю і про роботу інституту. Будь ласка. Шановний Станіслав Володимирович, шановні колеги-педагоги, шановні випускники і студенти такого відомого навчального закладу,
Я тішуся, що в цьому навчальному закладі поєднані два напрями підготовки – це мистецьке та педагогічне. Повірте, на сьогоднішній день у Вищій школі України тільки інститут реклами готує дизайнерів-викладачів. Ми усвідомлюємо, що майбутнє розвитку дизайну, взагалі мистецьких спеціальностей, ви бачите, раніше цю функцію виконувала Академія мистецтва, зараз Національна академія мистецтва, де був художньо-педагогічний відділ, факультет, і він забезпечував в радянський період практично всі мистецькі виші України кадрами вищої кваліфікації. Після цього, як цей відділ був ліквідований в Академії мистецтва, перейматися підготовкою для вищих навчальних мистецьких закладів, саме педагогів мистецького профілю, на себе такий обов'язок перебрав Інститут реклами. Тобто, для того, щоб був кваліфікований педагог, ми в цьому переконані. Спочатку має бути висококваліфікований митець. Далі цей висококваліфікований митець озброюється теорією і практикою педагогічного процесу, методикою, викладацькою, практикою педагогічною. І це рідкісне поєднання, ми знаємо з історії мистецтва, рідкісне поєднання, найталановитіші педагоги створили відомі мистецькі школи і в нас, і за межами нашої держави. Тому що те, що ви сповідуєте такі підходи до навчального процесу, це надзвичайно промовисто, тому що за фахівцями, молодими художниками, педагогами майбутнє. Ви бачите практично резерв педагогічних кадрів мистецьких, які закладала Національна мистецька академія, вичерпані. На сьогодні ми маємо величезний голод, в першу чергу, в педагогах, котрі викладають мистецькі спеціальності і найбільший голод – дизайнерські спеціальності. Ви знаєте, що і на рівні середніх навчальних закладів ми по лінії Національної академії мистецтв України і по лінії Академії педагогічних наук України розробили програмно-методичне забезпечення такої профільної дисципліни в школі, як основи дизайну. Розтиражували по всій Україні програмно-методичне забезпечення. А далі виникло питання, а хто його буде втілювати в життя? А де ж ті педагоги, які можуть в 9-х, 10-х, 11-х класах займатися профільним навчанням старшокласників? Звичайні педагоги, котрі не підготовлені в плані мистецькому, не можуть підняти, тому що це високий, великий, високий пласт культури. Це тільки висококваліфіковані педагоги. Тому те, що у вас є таке поєднання, це надзвичайно важливо. Декілька слів про наш навчальний заклад. У нас буквально на днях завершила роботу Державна комісія. Біля 200 осіб цього року у нас випускників тільки факультету дизайну. Це освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, спеціаліст і 30 магістрів. На сьогоднішній день ми єдиний навчальний заклад в Україні, зважаючи на три академії, які функціонують. Міністерство освіти нам довірило випускати в рік 30 магістрів з дизайну. Ви знаєте, скільки випускають магістрів інші навчальні заклади? 5, 7, 8. У нас 30 магістрів. Ми дуже дорожимо довір'ям Міністерства освіти України, тому що після кожного засідання ДЕК, пояснювальні записки освітньо-кваліфікаційного рівня магістр, ми представляємо Міністерство освіти як взірцем. Для нас це великий пріоритет. Окрім того, окрім факультету дизайну, у нас є прекрасний факультет рекламного мистецтва, де ми готуємо маркетологів в галузі дизайну, менеджерів в галузі дизайну, облік аудит в галузі дизайну. Усі ці напрямки підготовки четвертого рівня акредитації. Тобто ми готуємо бакалаврів, ми готуємо спеціалістів, ми готуємо магістрів.
для нас це надзвичайно велика відповідальність. Після того, як державна комісія припиняє роботу, ми стараємося познайомити з результатами нашої проєктної діяльності, а квінтесенцією п'ятирічної підготовки, ви знаєте, для дизайнера – це його проєкти. Все, що ми навчили в галузі композиції, кольорознавства, малюнку, живопису – все це втілено в наших проєктах. Тому ми намагаємося в усіх представництвах, де ми ведемо освітню діяльність, познайомити з результатами нашої діяльності за 5 років. І цього року знаменно, що вперше оцей круїз, який ми робимо по наших представництвах регіональних, перша така зустріч відбулася в Богуславі. Ми завдячуємо цій зустрічі директору цього поважного навчального закладу, Анни Андріївної, котра постійно говорила про те, що бажано, пора, назріла ситуація відкрити наше представництво в Богуславі. Ми відкриваємо наше представництво в Богуславі. Навчання буде здійснюватися безпосередньо тут, в Богуславі. Окремі дисципліни, найважчі дисципліни, котрі потребують залучення викладачів найвищої кваліфікації, це дизайн, комп'ютерне проєктування і так далі, ми будемо здійснювати на базі в Києві. Інші дисципліни, такі як малюнок, живопис, композиція і так далі, це ті дисципліни, які можуть відбути історію мистецтва, які можуть відбуватися, читатися, забезпечуватися на рівні Богослава. Ми сповідуємо таку ідею, що мистецьку освіту, особливо дизайнерську, елітну освіту, треба максимально наблизити ці освітні послуги до конкретного споживача. І пригадуємо собі слова Ніни Матвієнко, котра говорила таким чином, що ті студенти, котрі повинні вчитися в Національній консерваторії, вони на даний момент співають у сільському хорі. Це справжні голоси України, це золоті голоси України, це не Верка Сердючка, це не Кроніки, це те, чим може гордитися українська держава. І наше завдання, завдання Інституту реклами – виявити такі таланти і дати їм можливість здобути повну вищу освіту, мистецьку освіту, елітну освіту. Цього року ми маємо ще одну прекрасну можливість – до 4-го рівня акредитації з дизайну ми ще додали, відповідно до Болонського процесу, ще один щабель. З 1 вересня у нас починає функціонувати спеціалізована вчена рада, яка буде присвоювати науковий ступінь не кандидата наук, а доктора філософії в галузі дизайну відповідно до міжнародних конвенцій, затверджених Болонською системою. Це одна спеціалізована рада, інша спеціалізована рада буде присвоювати науковий ступінь доктора філософії в галузі реклами. Жоден навчальний заклад в Україні на сьогоднішній день не вирішує ці питання. Мені дуже приємно представити виставку робіт наших студентів. Ви бачите, ця виставка різнопланова. Акцент зроблено на спеціалізації графічний дизайн і реклама. В 91-му році саме наш навчальний заклад відкрив цю спеціалізацію. Графічний дизайн і реклама. На сьогоднішній день в нашому інституті сконцентровані викладачі вищої кваліфікації, які розробили інтегровану навчальну дисципліну дизайн-реклама. Це дуже дороге задоволення – залучити і дизайнерів, і рекламістів працювати в цьому напрямку. Але ми не можемо змиритися з тою рекламою, яка нас оточує,
до нас звертаються рекламні агенції і кажуть, пора вже працювати так, як цілий світ. Не можна тикати в обличчя споживачеві пальцями і казати, ти записався добровольцем. Цей час уже пройшов. Сьогоднішня реклама – це реклама інтелектуальна. Вона повинна бути ненав'язливою, доброжичливою. Вона повинна працювати на рівні підсвідомості. А для цього рекламіст і дизайнер повинен бути озброєний знаннями тієї ж педагогіки, психології, соціології. Тобто дизайн реклами – це інтелектуальна продукція. І ми йдемо до цього майбутнього, ми стараємося підготувати таких студентів. І ще одна з наших проблем – це те, що починаючи з 2-3 курсу, ви знаєте, практично всі наші студенти працюють. Ми тільки розглядаємо заяви, прошу перевести мене з стаціонарного відділення на заочне, тому що я отримав гарну, високооплачувану роботу. І тоді ми переконуємо нашого студента, що другим-третім курсом заняття і ваші пізнання в галузі дизайну і реклами не закінчилися. Якщо ви хочете бути справді висококваліфікованими спеціалістами, ви повинні отримати повну, поглиблену, широку академічну освіту, щоб зайняти цю нішу, яку ви претендуєте в сучасному суспільстві. Я дуже дякую вам за увагу і з задоволенням відповім на запитання, які прозвучать у цій аудиторії. Я би хотів, щоб це наша зустріч не перетворювалася на театр одного актора, а щоб ми могли вільно поспілкуватися. Якщо такому спілкуванні заважають мікрофони або камера, ми можемо продовжити наше спілкування у більш вузькому крузі. Але на всі питання ми відповімо, і для нас надзвичайно важливо, щоб ви отримали ці відповіді, які нас справді хвилюють на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Студентам, що тримав промову з вами Євген Антонович Антонович. Я думаю, з прізвища нашим студентам це говорить багато про що, правда? І викладачам також. Дякую. А як нам представити Аланді? Викладач інституту реклами чи викладач? Звичайно, викладач по-славському. А продовження ми не лікуємо, ми будемо працювати. Все добре. Так, дійсно, я не відношуся до ні до одної, ні до другої роботи, ставлячи чи одна основна, чи друга. Це два навчальних заклади, і своє серце я розділила між ними пополам, можна сказати. І саме об'єднує мене це студенти. Високий рівень, яких ми бачили на державному іспиті сьогодні Богуславського гуманітарного коледжу, студенти-дизайнери, високий рівень інституту реклами вчора. Це бакалаврські і магістерські роботи. І хочеться подякувати, звісно, керівникам цих навчальних закладів, які підтримують творчу молодь, які підтримують творчих викладачів. І що ми робимо такі сумісні проекти. І хотілося б, щоб це був не останній проект, а щоб, можливо, ми ще зробили сумісну конференцію чи якісь інші проекти. Дякую за увагу. Сьогодні ми обов'язково, напевно, підпишемо договір про співпрацю, де якраз по цьому починанні, ці перспективи, скажімо, поступові, ми закладемо, я думаю, будемо їх реалізувати на нашу спільну користь. Це правильно, і ми це побажання вже практично враховано і заложено у проєкті договору про співпрацю. Прошу. Я хочу сказати, що ми також гордимося цим викладачам на нашому відділенні мистецько-педагогічному, цими студентами, які є на сьогодні прекрасними студентами і випускниками, за якими будемо сумувати і плакати. І хочу сказати, що Станіслав Володимирович вміє шукати скарби, і якраз скарб один такий у нас є випускниця консерваторії Юлія Мініна Завальська, яка сьогодні привітає їх вас своїм твором Романа Гринків та Лейна. Очі твої розтемнілі, не знаю.
запросити зараз студентів випускної групи штату дружба, що спеціальності розпорчі мистецтва у 35 аудиторію для спілкування, так? Без камер. І хочу подякувати всім, особливо нашим гостям, вам дуже приємно, повірте, бачити вас в стінах нашого закладу і знаючи, які у вас є, як так сказав, високий чин, а все ж таки ви приїхали до нас і наші студенти побачили професорів і академіків нашої прекрасної держави. Ми розпочали турне цього року з Богу з нами. Дякую, нам дуже приємно. Дуже приємно. Дякую всім за увагу. Ви молодці, що все ж таки прийшли сьогодні на відкриття виставки.